Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Давайте підведемо деякі підсумки з питань, порушених мислителями середньовіччя та епохи Відродження. Можна сказати, що всі мислителі тої пори знаходились переважно на моністичній основі, тобто приймали в якості першооснови всього сущого вище енергетичне начало, яке органічно поєднує в собі матеріальну і духовну основи під егідою вищого духовного начала, тобто Бога. Якщо в античні часи яскраво проявляли себе монізм та дуалізм, то в середньовічній філософії пріоритету набуває ідеалістичний монізм. Люди в буденному житті не полишають ганитби за матеріальними цінностями, в той же час розуміють, що маєтки, гроші та інші матеріальні цінності не мають вирішального значення. Поширення християнства пов'язано зі зростанням ролі духовного фактору в житті людини і людства. Разом з тим зростає роль монізму ідеального. Розгубившись між цими різновидами монізму, матеріалізму та ідеалізму, люди прилучаються до дуалізму, тобто надають значення і матеріальному, і духовному. Церковники робили це не так відверто, інколи матеріальне не афішувалося, але поважалося. Інколи ним зловживали, оскільки ідеальний фактор проявлявся не прямо, а опосередковано, його намагалися розкривати конструктивно, подібно матеріальним речам. Цікаві думки висловлював Тома Аквінський стосовно буття Бога. Він сформулював 5 доказів існування Бога. Автор виходив з того, що довести існування Бога конструктивно, аргументовано і переконливо необхідно завжди. Це актуально і сьогодні. Тому звернемо ще раз увагу на докази існування Бога, які були висунуті Томою Аквінським. Перший доказ полягає в тому, що Бог є перший двигун. Оскільки речі знаходяться в русі, і рано чи пізно виникає питання про першу рушійну силу, якою приймається Бог. Другий доказ ґрунтується на тому, що нічого не відбувається без причини. Тоді причиною всіх причин має бути існування Бога. Третій доказ стосується того, що все в світі відбувається з необхідності. Випадковість є проявом необхідності.
Вищим проявом необхідності визнається Бог, Божа воля. Четверте доведення існування Бога є прагнення всіх речей до досконалості. Що, чому це має місце? Тому, підкреслював Тома Аквінський, що самим досконалим є Бог, творець всього сущого. Нарешті в світі існує певна порядкованість, ієрархія цінностей. Звідки вона береться? Знов-таки, все є промислом Божим, все впорядковується Богом. Кожна істота, жива і нежива, виконує субстанційне призначення, яке надається вищою енергією, яку на людський лад називали по-різному. І Єгова, і Ісус, Аллах, Крішна та інші. Власне кажучи, вся історія середньовічної філософії пройнята пошуком джерел, механізмів та тенденцій розвитку всього сущого, порівняльним аналізом матеріального і духовного в життєдіяльності людини і суспільства всього Всесвіту. Епоха відродження характеризується поверненням уваги мислителів на роль та місце в цьому світі реальної людини. Рано чи пізно люди мали повернутися до себе і запитати, хто вони такі, навіщо вони створені, з яких обставин, за яких обставин. Чому творець надає право людині керуватися своїм розумом і перетворювати світ за своїм бажанням? На жаль, Бог не надав людині стільки знань і мудрості, щоб вона зрівнялася з ним. А людина не завжди розуміє, що свобода волі – це ілюзія. Свобода волі людини діє лише в межах Божого права. Людина постійно мала озиратися на Творця, Його волю, щоб діяти у відповідності з Його задумом. Щоб всі були вільні та щасливі, але в межах, окреслених Богом. Мислителі епохи середньовіччя головною субстанцією всесвітньо-історичного процесу вважали Бога. Місце людини в цьому просторі зводилось до виконання волі Бога. Бути цілком і повністю залежним від Нього. Епоха відродження характеризувалася боротьбою за звільнення людини від тотальної залежності від Божого промислу. Мислителі прагнули хоча б в певній мірі дати людині ковток волі, незалежності. Однак епоха відродження не додала свободи людині. Людина потрапила під подвійний гніт. З одного боку церква, церковна влада нищила, експлуатувала людину духовно і матеріально. А з іншого боку державні органи.
Тому свобода простої простій людині тільки снилась. Минали часи, а життя простої людини ускладнювалося. Мислителі всіх народів шукали шляхи, принципи, форми, методи та засоби спасіння людства від тотальної залежності з боку природи, суспільства та духовного поневолення. Подивимось, як ці проблеми ставили і розв'язували філософи нового часу. На цьому дозвольте сказати вам до побачення, до наступної зустрічі у просторі і часі.